отныне я всегда и везде в андеграунде. Отныне я всегда и везде в андеграунде. Хто готовий послухати українську пісню дорослу? Это в некоторой степени ностальгия. Отбывая один из летних вечеров со своими друзьями, узнал, что среди этой группы людей есть арт-директор этой группы. Мы познакомились. На меня нахлынули теплые, добрые воспоминания о том, как это было когда-то. Наша традиция называется «Посиділи-посиденьки на кухні». Мы разговорились, и я решил, что мне очень хочется послушать их в полном составе. Ну, а так как можно совместить приятное с полезным, так как я знал, что группа собирается осенью в тур, мы договорились, и, в общем-то, вот они приехали. Новий альбом виник у нас приблизно за рік після того, як з'явився альбом «20 кроків», а перед тим була велика перерва. Якщо «20 кроків» виглядав у нас як книжка з вкладишем, там були зміст, пісні, малюнки наших друзів-художників, і це була така фундаментальна робота. В принципі, це стало початком для того, щоб такі, в такому форматі робити і надалі. А цей альбом «Налягай на весла», він зроблений по-простому. Саме цікаве є те, що там дуже багато співпраць з іншими музикантами. Наприклад, що стосується Харкова, там є пісня «Піють півні» з «Міско Барбара», чи «Барбара». Також є там співпраця з гайдамаками, Катя Чіллі, Даха Браха, Сашко Лірник, Тоня Матвієнка, Мавка. І, в принципі, мені здається, що це гарні поєднані ресурси, так можна сказати. Ми давно товаришуємо, оскільки, в принципі, музична тусовка, в незалежності від того, наскільки хто більш-менш вдалий чи розкручений, все одно так чи інше іноді перетинається. Завжди є якісь симпатії і можливість запросити в проєкт. Наприклад, як з Тоні Матвієнко, я просто пропоную пісню, якщо Тоня каже, що ну, Рома, це класно, мені подобається, я хотів би заспівати, то, звичайно, у нас є співпраця. З Дахом Брахом ми товаришуємо давно, як, власне, з Катєю Чілі. Тому, в принципі, це є якась така дружня, родинна співпраця, тому що є симпатія, є дружба, є, сподіваюся, любов, і це сприяє такому продукту, цього диску, наприклад. Зійшла зоря із вечора, дай стала світа, стали воли чумацькі степу приставати. І ми, відповідно, маємо більше можливостей з точки зору реалізації своїх якихось творчих амбіцій, не дуже орієнтуючись на попит, мейнстрім і тому подібне. Власне, орієнтуючи більше на свої смаки і відчуття, я сподіваюся, прекрасно. Ось це дає можливість реалізовувати якісь, свою свободу, грубо кажучи. І свій досвід, звичайно, бути на якихось краю можливостях, тому подібне. Та ті прояви, як можна сказати так, магії, яка дозволяє тобі створювати не тільки емоційний, настроєвий, так скажімо, фон, але і змістовний контекст, і взагалі просто формувати цю ідею маленьких історій у пісні. Що, в принципі, є цей альбом? Це маленькі історії, таких мемуари маленьких людей, історії, які ми збирали протягом кількох там років. Коли ти бачиш характерну людину з історією, з цікавим сценарієм життя, з дуже нетривіальним поглядом на життя, і відповідно зав'язується така бесіда, в якій ти слухач, і ніби записуєш для себе цю історію, ідею, то таким чином ти просто далі дисципліновано записуєш це як чернетку на смартфон, і є якась вирогідність того, що це перетворюється зрештою на пісні. В цьому «Налягай на весла» здебільшого виходить все з секретарів. Я
І народні пісні поки що. В принципі, в минулому альбомі «20 років» ще представлений Микола Доляк, також прекрасний автор. В цьому альбомі його немає, ми його на наступний альбом вирішили притримати. Так сталося, що в нас кожен майже мав свій якийсь проєкт, тому якби кожен вмів складати пісні і складає пісні, але в когось більш виходить, в когось якось ближче до очеретяної теми, якби. Тому буряки вони стали в очеретяну таку, увійшли в таку цю колію, от, тому і ми граємо всі разом буряки. Кидаю все, їду збирати буряки, щоб ближче стати до землі. Це люди, це подорожі, це, ну, якби життя. Життя, тобто нічого надуманого, бо коли ти щось надумуєш, собі щось придумуєш, пишеш якусь пісню, то виникає таке враження, що ти, може, або себе обманюєш, або ще когось хочеш обманути. От. А коли вона з життя, вона чесна і вона справедлива і дуже близька. Це люди, мандрівки і саме життя. Саме цікаве в будь-якій мандрівці – це люди. Архітектура – це класно. Звичайно, добре, коли гарно. Це сприяє тому, що в місті завжди люди добріші, якщо там якісь там архітектура, як я вже казав, там якісь зелені насаджені і подібне, то відчуваєш це в атмосфері, в ментальності самого міста. Якщо цього не вистачає, все більше індустріальне і таке, то це в будь-якому разі, на мою думку, впливає на те, що люди трошки інакші. Нема того прекрасного, все достатньо цинічно і жорстко. І тому класно, щоб мери, батьки міст звернули увагу на те, щоб було більше прекрасно в місті. Тоді все міняється на краще автоматично. Мається дуже старі коні, обміни злітають, скрипає нервово, сміється. Це не скінчиться ніколи, чувак, це тільки здається. В будинку культури холод, діти танцюють флешмоб. І ми ж розіграємо для вас, щось хороше заспіваємо для вас. Замість землю снігом вкрило, все містечко стало білим. Біла річка, біла гребля, білий сніг. Складне завдання – це зробити адекватний текст. Пів роботи він вже далі по музиці, по пісні робить сам. Він сам вже в перебільшеній формі дає інтонацію, грубо кажучи, 10 років кіномеханіком, ти вже створив, вже є інтонація, ти перебільшуєш її до мелодії, і, в принципі, гармонію вже зробити вже не так складно. А далі просто треба, якщо повезе, зробити гарну інструментовку, аранжування, і якщо дуже повезе, адаптацію, щоб вона була якоїсь такій адаптаційній манері, щоб це дуже було в кайф слухачеві, заспівати, записати так, щоб це було в контактній емоції. Це не завжди виходить, але я сподіваюся, оце наляє на весло, це можна відчути нашому потенційному слухачі. Хто свистом, хто свистом, грає зі змістом, ніби сам пливаєш на Титаніку. Ну, ми гурт лідерів, скажімо так. Кожен нас є лідер іншого гурту. То випадково я ніколи не втручаюсь в роботу барабанщика чи басиста, відповідно, флейтиста. Я можу запропонувати мелодію,
відповідно там основу дати, але саме аранжування відбувається по ходу нашої співпраці. Тому що я так класно не скажу барабанщику, як я думаю зіграти барабани, все одно Андрій Войтюк зіграє краще, ніж я собі там нафантазую, бо я так розумію, ну фантазував, я собі фантазував, потім так Андрюха зіграв, то що я фантазував, краще нікому не показувати. Ось. Таким чином, те саме стосується і бас-гітари, флейти, відповідно, ну флейти ми не можемо трошки над мелодією, звичайно, попрацювати. От. А так, це, в принципі, співпраця кількох музикантів. Журавлями відлітали у вирі, син горизонту чай покрили, а сумою в торби ховали, шпани вертали, посмішок мили, шпани вертали, посмішок мили, переплутались мамчині коси, сіроною зрену долі, на останок веселий дощі. Сьогодні в потязі їхав, погано спалося, і тексти так собі з'являлися самі по собі. Тому, відповідно, про зручність мова, мабуть, що не йде, оскільки в потязі на Лисичанську було просто жорстко, 40 градусів тепла, не знаю, навіщо, що з нас, вони думали, може так спати буде краще. Ні, люди пороздягалися, звичайно, трохи нагадувало, там південь, де, там спеку, це літо, але це важко, але писалося дуже круто. Іноді буває місяць просто застою, нічого не пишеться, але ти не робиш нічого навмисно, оскільки це... Ну, як примусити когось закохатися в тебе, і відповідно тут має бути все бути природньо. Важко сказати, що таке сприятливі умови для написання. І коли добре, і коли погано, потоки, як такі, виникають, вони початково, як і всіх графоманів, виникають самі по собі, ти просто записуєш їх. Але потім з'являються фільтри, ти дивишся, зачепив ти тему якусь, є там нормальна більш-менш метафора. Як, наскільки це цікаво взагалі тобі, в першу чергу. Потім ти перевіряєшся на друзях, граєшся для них, дивися, слухай, ще соромлячись цього, відчуваючи лажі певні і тому подібне. Але так, щоб я точно сказав, що які точно умови, я знаю, що в електричці, наприклад, Вінниця, Київ, мені часто дуже гарний настрій, де повчитися і щось пописати. Іноді вдома сидиш, можна навіть не старатися щось робити навмисно, просто нічого не вийде. Воно з'являється само, треба серед ночі з'являється, треба встати і писати. І не лінуватися. З того всього, звичайно, відсотків 10 в кращому випадку стає якоюсь піснею. Втім, це все одно приємний процес, бо він все супроводжується певним екстазом, таким екзальтованим високим станом. Їдемо, знаємо. Їдемо, засинаємо. В чудових видіннях примара. Якщо це поєднувати з іншими стилями, то ну, це було б класно, якби ініціатива була від того, хто це вміє робити. Ну, дивіться, я то, звичайно, не знаю всі стандартні від Кубейса, Різана і так далі, Фруті Лупсу програми. І, звичайно, я можу щось таке зробити, але не на тому рівні, як я роблю просто під гітарне аранжування пісню. Тому йти на експерименти і робити собі електронний такий саунд, відеоряд, все одно я людина команди, і навіть лідер, все одно я залежу від того, щоб решту роботи, що я не роблю, якісно виконували інші і робили більш якісно, ніж я. Тоді все це буде цікавим, на мою думку, хоча не факт. У нас була співпраця з електронним гуртом Stealthy, пісня «Час минає», це було класно. Але зрештою, все одно ти, як то не сумно, в своєму всесвіті. Наприклад, Вінниця, Центральна Україна, це всесвіт, Харків, це своє таке місто-країна зі своїми якимись акцентами. Слава Богу, що є в прекрасному Харкові морж, відповідно, це ж Вінницький насправді, то так, чувак і класний автор, і відповідно, нам приємно, що у нас є лобірування, поділля, лобіювання, але це жарти, насправді нам
він каже, що тут дуже потужна культурна родина, і шкода, що вони всі автономні. Хотілося б, щоб від публіки було якесь бажання познайомитись трошки інакшим світом цих історій, маленької такі України Подільської і якоїсь такої достатньо простої філософії. Ми не майстри епатажу. Ні, ну можна, звісно, зняти труси посеред цього і зробити якісь правильні речі з точки зору шокінга. Але ну я там не знаю, я по-моєму не знаю сьогодні в хорошій формі чи ні, у мене пузо висить. Я з естетичної точки зору я проти такого екшена. От Білозеро, він красавець, мужчина в зал ходить і так далі, можливо, йому варто. От. Але це жарти, звичайно, просто все одно як автор, я все одно не продюсер. Справа перетворитися на продукт, це продюсерська справа, але продюсерів такого гатунку просто не існує. Тому що вони сформовані зовсім інакшою субкультурою, і відповідно самі екшени чи шоу ставлять певні традиції псевдоамериканські, ну щось таке сходне на америкосів. Але у нас ще як така традиція формується, тому наша традиція називається «Посиділи посиденьки на кухні». По суті, наші концерти – це затишок, лаунж, подільський лаунж, очеретяний лаунж, кухня. Ми сидимо всі, випиваємо, можливо, чай чи чарку, але створюємо цей затишок. І ці маленькі історії, щоб не обов'язково кричати, волати на кухні, там, а був у мене такий коріш. Ні, у нас історії, вони цікаві, але вони трошки інші, там не треба волати. Вони можуть спокійно розповідати з емоцією. І відповідно, так я бачу. Ну, звичайно, як був би адекватний продюсер, можливо, б ми це робили в спеціальних нарядах. Ну, що там, з пір'ями і так далі, пір'ями та. Але він так і не з'являється, бо у нас натякають, Ромчик, коли ти вже нормально вдягнешся, не як бомж. Я говорю, та нормальні штани, ну єдине, що знайшов, я приїхав тільки що з концерту. От, і я взяв такі, ну я, звісно, в них на Демидівці ходжу, у нас є такий арт-простір, де у нас дуже чудова очеретяна хата, ми запрошуємо на маленький такий домашній фестиваль комуну «Демидівські вихідні». І, власне, там це прикид, власне, з Віти. Втім, ну, звичайно, зовнішні і інші моменти менеджменту мають бути. І я сподіваюся, що от у нас є людина, яка каже, так, я вам і займусь. Я так, окей. От, можливо, це буде краще, хоча батфорти я одягати не буду ніяк. Бої налинули далекі птахи, щедрий вечір. Добрий вечір, кору обдзобали, гілля обламали, щедрий вечір. Добрий вечір. Маленькі села – це взагалі виключна штука, це дуже перспективний напрям. Маленьке село, коли в день села, це просто особливо день врожаю якогось. Ну, це дуже класно виступати після фольклорних хореографічних колективів дитячих. А зараз очеретяний кіт. Дуже цікаве відчуття, оскільки тільки що дівчата там 10-16 років побігли, ви щось грали таке, ну, танцювали, і ви такі виходите, я говорю. Люди, зараз буде доросла музика. Хто готовий послухати українську пісню дорослу? Завжди це випробування, оскільки тобі зовсім налаштовану на іншу хвилю, ну скажімо так, аудиторію треба перевести в свій настрій. Ну, це просто прекрасне шоу. Воно трошки стрьомне з точки зору того, що невідомо, що там буде, але поки що все було гаразд. Ідеальний зал, ідеальний слухач, те, що ти взагалі не розумієш, як воно так відбувається. Відчуття, що не ти граєш, а воно само грається. Таке відчуття, що ти просто все відпустиш, а воно все одно буде грати і нікуди не дінеться. Небесна. Ей, куме!
Якщо, в принципі, музикант реалізований, то дай Боже, щоб його там половинка, якщо може так, розуміла цю всю ситуацію і терпіла ці всі нюанси, оскільки ну, там багато нюансів, які, в принципі, на мою думку, важко сприймати без такого особливого відчуття, яке люди називають любов'ю. От. Звичайно, якби їм тяжко, що дружині, що синові, що вони там мене бачать не дуже часто, але вони підтримують, і слава Богу, я дуже вдячний Богу за те, що в мене така родина, яка мене підтримує в цьому. Катаючись з концертами, ти бачиш, що є люди, які хочуть чути цю музику, відчувати, і вона просто якби подобається. Коли подобається собі, то так і людям якби. Це робота, це праця, і вона в кайф. Я роблю справу, яка мені подобається. Я живу справою, яка мені подобається. Навколо мене друзі, яких я люблю, і в мене є родина, і я щаслива людина. Кожного дня це відчуття різне, але так, сьогодні так. Сподіваюся, що після концерту це не зміниться. А вчора я вже не пам'ятаю. По-моєму, також було відчуття. І ось десь між десь пунктами занехай. За селом на схід в очереті кіт просякає вогким сумом. Глиняні круки крячо співанки про кармелюка, про три криниченьки в очереті кіт. Сильного андроїда, як і вчасно нагадав.